Життя з тобою було як неосяжний рай. П'ятирічного Велеса в останню путь проведжають всією родиною. Хлопчик помер 13 січня. Він так і не вийшов з коми. Все чекали, ще дзвонили. Як там? Може, вже очки відкрив, може, говорить. Нічого нема ліпшого, нічого нема. Нарадили їм, що можна так витягнути зубчики без проблем. Ніхто не думав ніколи, що так станеться. Що тут? Що це будуть його останні зубчики. Не хворів ніколи, отак з зубчиками назвати його. Він такий був веселий хлопчик. Ніколи не болів, ніколи скаржився. Тепер таке його найшла біда. За словами батька хлопчика Віктора Пашника, у п'ятирічного Велеса зупинилося серце після видалення молочних зубів під загальним наркозом. Процедуру робили у приватній стоматологічній клініці «Орі Дент». Почали йому цю масочку одягати, лікарі з ним не справлялись, він боявся. Вони не могли справити, попросили маму, ну, мою дружину. Дружина теж почала просити його, там, пробувати його заставити, він не хотів. В цей момент там лікарка-анестезіолог взяла і насильно його почала одягати. Швидка перша приїхала приблизно за 20 хвилин. За 20 хвилин. Що вони робили з дитиною? Знову таки, це зачинені двері. Тоді хлопчика госпіталізували до дитячої лікарні Святого Миколая. Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Ярема Безніско каже, дитина до лікарні потрапила у критичному стані з пошкодженням головного мозку. Хлопчик 37 діб перебував у глибокій комі. Ми проводили всі заходи інтенсивної терапії, тобто підтримували штучну вентиляцію легень, підтримували роботу серця за допомогою спеціальних препаратів, ну, а також проводили харчування і решту симптоматичної терапії. Але, на жаль, стан хлопчика продовжував залишатися вкрай важким. За фактом загибелі дитини правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування, розповів керівник відділу захисту інтересів дітей та протидії насильству Львівської обласної прокуратури Юрій Матлах. Вживаються всі заходи для повного всебічного дослідження обставин та надання правової оцінки діям медичних працівників. Санкція статті передбачає до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на строк до 3 років. Стоматологічна клініка «Орі Дент» зараз зачинена. Ми намагались поспілкуватись з директором Романом Ониськом, він на дзвінки не відповідав. Ще 2 січня у телефонній розмові з кореспондентами Суспільного Онисько розповів, що співпрацює зі слідством, а лікарі, які надавали медичну допомогу Велесу, тимчасово відсторонені від роботи. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини.